Вони вбивають українців та все українське. Не минає жодного дня, коли б російські окупанти не обстрілювали Дніпропетровщину. З ураганів та градів ворог б'є по цивільних об'єктах Нікопольщини. Для місцевих тут щодень, щоніч однаково неспокійні. Адже обстрілює місто російська армія цілодобово. Під прицілом і пам'ятки архітектури. Ворог всіляко намагається знищити українську ідентичність. Та попри терор ми стоїмо і вистоїмо. Наступний сюжет про унікальні об'єкти, які століттями були, є і будуть оберегами нашого народу. Це справжня святиня Нікопольщини – храм Різдва Пресвятої Богородиці. Він об'єднує багатовікову історію України доби Козаччини. Звели його 200 років тому, і йому довелось пережити різні історичні події. Унікальні стіни, які пережили дуже багато событий нашої історії, трагічних. Революцию, воины, старожилы рассказывали, что во время Второй мировой войны попадали сюда снаряды, были какие-то незначительные разрушения. Но это уже история, а мы живем с вами в новой истории. Снова снаряды, снова летают, снова разрушения. Вот. Ну, этот храм живой. Протягом 17-18 століття на правому березі Дніпра коло храму заселялися козаки. А ще до сьогодні вдалося зберегти унікальні розписи 19 століття. Саме ця церква зуміла пережити ті страшні часи 30-х років, коли дійшло масове знищення комуністично-радянськими органами влади культових споруд. І коли почався той невеликий процес відродження якогось діалогу між комуністичною владою і греко-російською православною церквою в період війни, то вже після переможного 9 травня 45-го року ця церква залишилася як культова споруда. Єдина залишилась на весь наш район. Більше таких вже немає того часу. А це ще одна святиня – могила Івана Сірка. Останки легендарного українського отамана перепоховували 4 рази. Останній – на Нікопольщині, за 30 кілометрів від неї – російські позиції. Кожен з наших хлопців вважає Івана Сірка своїм духовним батьком. Багато хто з хлопців – це так і є. В дуже складних ситуаціях, коли вже на межі життя і смерті, подумки спілкуються. Виходили з таких ситуацій, що просто чудеса. Ці унікальні пам'ятки, які є національним надбанням, щодня здригаються від вибухів ворожих снарядів. Навіть спецконструкції не гарантують їхньої безпеки. Приблизно 2000 прильотів. Саме стільки випустив ворог по Нікопольському району з тимчасово окупованих територій Запоріжчини. І це лише за місяць. Віру не втрачає, думаю, що ми повинні перемогти. Ми не переможна нація козацького роду. Приватні будинки, багатоповерхівки, школи, лікарні, а також архітектурні пам'ятки – ось які військові об'єкти у російських окупантів. Однак, попри терор ворога, місцеві кажуть – тримають місто. А кінець один – перемога України. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».